Холодна загроза – спіткати долю Алчевська можуть і Черкаси. Як повідомляє прес-служба УМНС області, 24 січня о 13:00 в Черкасах через заборгованість Черкаської ТЕЦ ВАТ «Черкасигаз» обмежило газопостачання припортової котельні до технологічного мінімуму на 90%. Дана котельня підтримує опалення в 70 багатоповерхових будинках мікрорайону Митниця, близько 28 тисяч мешканців. Нині проблему усунуто, ризиків припинення надання послуг тепловодопостачання населенню міста, пов'язаних з діяльністю Черкаської ТЕЦ, немає. Тим часом під загрозою обмеження теплопостачання опинилася Черкаси-Теплокомуненерго. Комунальне підприємство також отримало лист від НАК «Нафтогаз» із вимогою обмежити споживання газу. Вони також мають борг за газ 16 мільйонів 181 тисячу гривень. Саме стільки, зазначає керівник підприємства Павло Карась, держава заборгувала Черкаси-Теплокомуненерго за різницю в тарифах. Тож ситуація виникла трагікомічна і унікальна в Україні. Керівництво міста вже звернулися до губернатора та профільного міністра по допомогу. Ми задіяли всі резерви і зараз з останніх сил топимо міст. При виконанні цього їхнього нового припису, коли вони обмежать споживання постачання нам газу на 70%, забезпечити тепло місто ми не зможемо. Я сподіваюся, що до цього не дойде. І здоровий глузд переможе.